Вот развитие этой системы, установку, сопровождение видеокамер, 3 миллиона на поддержку национальной патрульной полиции. И в продолжение моих слов, чтобы это не были пустые слова, сегодня мы также национальной полиции города Мариуполя вручаем 5 автомобилей марки «Рено». Можно увидеть их на экране. Они уже стоят. Стоимостью 2 миллиона гривен. Поэтому вместе с вами мы надежно защитим этот город. Спасибо. Поэтому огромное вам спасибо. Спасибо вам, это важно. Да, спасибо большое. Как вы сказали, Лондон... Сингапур, Дубай, Мариуполь. Хорошая. Министр, хочу сказать слова благодарности вам. Прежде всего, сказать слова благодарности мэру. У нас прекрасные отношения, мы прекрасно друг друга поддерживаем. Я хочу сказать, что мы, Мариуполь, военный город, на сейчас намного идем впереди всей страны. Как бы это кому-то нравилось, не нравилось, но так оно и есть, товарищ министр. Да, спасибо, Сан. Спасибо вам за поддержку. Спасибо генералу Андрусскому, что он открыт к новациям. Это очень спасибо важно. Спасибо. Безпека людини – це найважливіше. Дякую. Все, що ли? Можна вас пригласити ще одне? Денег пообіцяли. Насчет денег, я хочу сказати, вибачте, міністр сказав за гроші, хочу поінформувати. Сьогодні разом із мером міста Вадимом Бойченком ми відкриваємо відреконструйоване за рахунок місцевого бюджету гуртожиток житло для переселенців. В Україні 2 мільйони людей, які втратили своє житло. І завдання держави – забезпечити їх і підтримати. Саме тому на наступний рік в бюджеті передбачено 3 мільярди 200 мільйонів гривень на вирішення проблем переселенців, щоб реконструкція житла була не за рахунок коштів місцевого бюджету, а в тому числі за рахунок держави. Крім того, дуже важливе питання – це дорога до Маріуполя. Ви кожен їздить, бачите, яка дорога. В бюджеті наступного року передбачені 300 мільйонів гривень на реконструкцію дороги до Маріуполя. Обговорювали ми із мерією питання вагонів. Хто їздить поїздами, знає, яке це мучення їхати в тих вагонах. Працюємо над тим, щоб поміняти вагони. Обговорювали разом із мером питання, зустрічалися із міністром оборони Полтораком щодо надання житла для військовослужбовців. І є кілька недобудованих в Маріуполі будинків, де будуть виділені бюджетні кошти, і військовослужбовцям буде надано житло. Тому що Маріуполь – це Україна, і саме тому Україна робить все для того, щоб жителі Маріуполя бачили увагу. Оця система, насправді, щоб ні в кого не склалось враження, що ця система для того, щоб стежити за машиною мера чи ще за кимось, ні. Ця система переслідує одну мету – щоб жителі Маріуполя жили в безпечному місці, щоб їх не грабували, щоб їх не гвалтували, щоб у них не уганяли машини, і щоб вони, коли, не дай Бог, трапиться якась протиправна дія проти жителів Маріуполя, щоб поліція могла негайно знайти того, хто образив маріупольців, заарештувати, затримати і на все життя посадити в тюрму. Щоб ніхто ніколи навіть думки не мав грабувати чи знущатися над маріупольцями і українцями. Ну, може, не на все життя. Щоб не повадно було. Я вас запрошую ще в один зал зайти. Дуже добре. Дякую вас за слова, які ви нам сказали. Дуже приємно. Я хочу, щоб ви ще побачили. Продолжение презентации разрешите вам. Ну, ось ми спостерігали за тим, як відбувалася презентація кол-центру високотехнологічного у Маріуполі, камери відеоспостереження і присутні на цьому заході міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, зокрема і лідер радикальної партії Олег Ляшко, говорив і мер Маріуполя Вадим Бойченко. А у нас у студії Валерій Бебек, доктор політичних наук. Ми оцінюємо реформу Міністерства внутрішніх справ, зокрема, так, і гроші, які виділені на цю